Початку судового засідання очікували майже 40 хвилин. Головуючий суддя Любомир Базан пояснив, слухання затримується через те, що двоє членів суддівської колегії перебувають на розгляді інших проваджень. У боксі для тримання підсудних – один з підозрюваних Петро Лукач. З Олександром Дегтярем на його клопотання встановили відеозв'язок. Про те, чому підозрюваного не привезли до зали суду, у клопотанні не повідомляється. На розгляд суддів також надійшло клопотання від адвоката Федора Нужди, який є захисником Олександра Дегтяра. Визначений судом день прибути у судове засідання не можу. В зв'язку з участю раніше призначено той самий час і дату кримінального провадження також здійснюється у Городичанським районним судом Івано-Франківської області. Прошу судом перенести нічну дату та час. Не було на суді і захисника Петра Лукача Станіслава Бориса. За словами судді Любомира Базана, він також слухає справу в одному із судів Києва. Однак жодних клопотань від нього не надходило. Клопотання про перенесення судового розгляду внесла прокурор Мар'яна Ковальчук. Його підтримав і адвокат підприємця, у фірмі якого працювала таксистом загибла Євгенія Кордупель Юрій Мельник. Заслухавши клопотання, суд ухвалив рішення. Суд ухвалив зв'язку з введеними обставинами за кримінальне провадження відкласти до 17 квітня, до 16 години. Хочу повторно сповістити учасників, які не з'явилися в дане судове засідання. Судове засідання оголошується завершеним. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.